То чи зайшли добровольчі групи на територію Білгородської та Курської області, чи ні? Нардепа Дубінського визнали винним, що йому загрожує. Я, Аліна Клименко, подробиці розкажу далі у випуску «Несеться». Продовжуємо стежити за заявами з боку бійців Легіону «Свобода Росії», РДК та Сибірського батальйону. Бачу за коментарями, що і глядачам ця тема теж цікава, тож дамо більше контексту новинам. Нагадаю, російські добровольці стверджують, що прорвали українсько-російський кордон та перебувають в районах Білгородської та Курської областей. Маємо оновлення щодо подій, які були вчора. Зранку у телеграмі Легіону «Свобода Росії» виклали відео нібито зі звільненої частини Тьоткіного Курської області. Дослідники ініціативи GeoConfirmed визначили, що зйомка велася у прикордонному українському селі Рижівка на Сумщині за 300 метрів від російського кордону. Названня села там подальше, чуть попозже продвинемося. Вулиці сильно прострілюються. Суспільне зв'язалося із представником Легіону. Він підтвердив, що запис бійці Легіону дійсно зробили на околицях українського села Рижівка напередодні штурму Тьоткіного. Але стверджують, що на момент публікації відео бійці вже перебували у російському селі. Однак відео із російської території поки не буде, щоб не навести ворожий вогонь, заявив представник Легіону. Відтак, ми не можемо надавати вам підтверджень. У нас кілобайти, гігабайти фото-відеоматеріалу, которые постепенно обрабатываются. Где была возможность у бойцов развернуть флаг, там они его и развернули. На многих же видеороликах просто видны наши позиции. Естественно, мы не будем для какой-то там верифікації для блогерів викладають наші позиції. Про те, що бойові дії біля села Тьоткіне продовжуються, у коментарі Суспільному раніше казав і голова штабу РДК Олександр Фортуна. А сьогодні у телеграм-каналах добровольчих формувань, що воюють на боці України, з'явилося відео, де із камери дрону видно потрапляння снарядів в об'єкти. Легіон «Свобода Росії» стверджує, що вразили два склади із боєприпасами у селищі Тьоткіно. Міноборони Росії не публікували дані про ураження. Втім, нагадаю, вони заявляють, що всі атаки відбиті. Бійці Легіону називають кілька цілей їхніх дій на території Росії. Спершу заявляли, що мають на меті зірвати президентські вибори, які на території Росії відбудуться з 15 по 17 березня. Потім говорили про створення демілітаризованої сірої зони на кордоні Росії. А тепер кажуть, що одна з цілей подібних рейдів – відтягнути на себе увагу російської армії, щоб підрозділи з інших ділянок фронту перекинули на Білгородську та Курську області. У вас могло виникнути питання – а звідки у добровольчих формувань важка техніка, артилерія та зброя, якщо, як вони стверджують, працюють самостійно? Представник Легіону «Свобода Росії» пояснив Суспільному це так. Вооружені ми, в першу чергу, трофейним оружием і перетрофейною технікою. Так буває, що спочатку з рук української армії якась техніка вооружені попадає в руки російської армії, потім відбивається назад. І нам, в общем-то, цього достатньо. От ті ж самі танки – це теж трофейна, в тому числі техніка, яка добита, захвачена нами в боях на Бахмут-Катарецьк направлені, ну і не тільки там. Російські канали сьогодні повідомляли, що на кордоні Білгородської області російські добровольчі формування намагалися прорвати кордон в районі села Сподарюшино за допомогою танків, американських БМП «Бредлі» і нібито працювала авіація та артилерія. Там нібито зав'язався бій. Міноборони Росії вчергове заявили, спробу прорватися на їхню територію зірвали і нібито знищили до 200 військових та 5 танків. І в Курській області нібито теж атаки відбивають. Там бій ведуть розгвардійці спільно з військовими та співробітниками прикордонного управління ФСБ, заявили в Міноборони РФ. Ми ж наразі не маємо підтвердження, де справді знаходяться бійці добровольчих формувань. Утім, представник української розвідки ЮСОВ стверджує, що на територіях двох російських областей таки ведуться активні бойові дії. І нагадаю, під час цього рейду підрозділів українська розвідка стверджує, що росіяни на території своєї країни діють автономно. Але нагадаю, під час попереднього рейду у травні минулого року в українській розвідці підтвердили – принаймні обмінюються даними із російськими добровольцями. Російський добровольчий корпус, як і Легіон «Свобода Росії», це взагалі-то підрозділи ЗСУ і входять до Інтернаціонального легіону тероборони України. Тим часом Білгородську та Курську області атакують дронами. Цієї ночі там нібито збили 14 безпілотників, казав губернатор Гладков. А зранку бійці РДК Легіону «Свобода Росії» та Сибірського батальйону заявляли, що протягом години почнуть обстрілювати військові позиції у прикордонних регіонах
і великих містах Білгородської та Курської областей. Згодом місцева влада Білгорода заявила, що в місто прилітали снаряди, а ЗМІ публікували відео наслідків. На дорогах горіли машини. Попередньо дві людини загинули, щонайменше троє травмувалися. Про це заявив губернатор області Гладков. Він вдень звернувся до населення області та попросив мінімізувати користування власними автівками через обстріли і також через обстріли оголосив про закриття торговельних центрів, щонайменше до кінця дня. Чи працюватимуть вони у наступні дні, залежатиме від обставин, заявив Гладков. А сьогодні у Сумах з-під завалів будинку дістали ще одне тіло – це чоловік. Відтак кількість жертв через влучання шахеда у п'ятиповерхівку напередодні збільшилася до 3 людей. Наразі відомо також про 14 травмованих. Протягом дня рятувальники ще розбирали завали. Сьогодні обстріли Сумщини продовжуються і вночі росіяни атакували шахедами та ракетами цивільну інфраструктуру Сум, Шостки, Тростянця та Білопілля. Влучили, зокрема, у радіотехнічні об'єкти і тимчасово вивели із ладу передавачі телерадіомовлення. Через це на частині території області жителі могли фіксувати відсутність українського теле- та радіосигналу та перебої із мобільним зв'язком, повідомляли ще зранку у Сумській обласній військовій адміністрації. І схожа ситуація була і на Харківщині. Через атаки російських безпілотників у кількох районах області були перебої з теле- та радіосигналом, заявляв керівник ОВА Сінігубов. За його словами, частину об'єктів відновили, але схоже, що росіяни пробують покласти наші засоби зв'язку та передачі інформації, тому влада Харківської області не виключає, що російські війська завдаватимуть повторних ударів. Я багато розповідала вам про різні корупційні справи, триматиму вас в курсі, як вони рухаються. Тож, є оновлення у справах Дубінського та Гринкевича-молодшого. Спочатку щодо нардепа Олександра Дубінського. Суд визнав його винним і поки що тільки в корупційному правопорушенні. Інформацію про це оприлюднили в ДБР і хоч там не називали прізвища депутата, утім ми маємо підтвердження, що мова саме про Дубінського. За даними слідства, у серпні та жовтні минулого року нардеп звернувся до Міністерства охорони здоров'я України та ДБР з депутатськими зверненнями. Вони мали приватний інтерес. І пам'ятаєте, Дубінський фігурує у кримінальній справі, коли підробив документи для виїзду за кордон, де начебто мав лікувати власного батька, а замість цього опинився на відпочинку. Так от, своїми депутатськими зверненнями він хотів дізнатися, як розглядається питання щодо видачі йому дозволу на виїзд за кордон у МОСТа ДБР. Він також намагався тиснути на слідство, вимагав перевірити керівництво правоохоронних органів, які розслідують його кримінальні провадження. І поки що за це Дубінського суд зобов'язав сплатити штраф. І також Дубінського включать до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Але нагадаю, він сидить у СІЗО ще й за підозрою у державній зраді. У лютому суд продовжив тримання під вартою до 8 квітня. Залишиться у СІЗО й інший підозрюваний, але вже у масштабних корупційних схемах – Роман Гринкевич. Сьогодні суд залишив його під вартою до 17 квітня, хоча захист просив пом'якшення запобіжного заходу, надягнути електронний браслет та відпустити додому. А розмір застави таки зменшили. Було 500 мільйонів гривень, а стало 469. Сам Роман Гринкевич вважає підозру необґрунтованою. Нагадаю, він один з п'яти підозрюваних. Роман Гринкевич та його батько проходять у справі постачання одягу для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерству оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Завищення вартості товару та невиконання контрактів призвели до збитків бюджету на 1,2 мільярда гривень, стверджують принаймні правоохоронці. Ми продовжимо стежити за оновленнями, а поки пропоную вам подивитися на нашому каналі нове інтерв'ю Римовської із головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Там про єдність у парламенті, бронювання за рівнем доходів та стиль життя депутатів під час війни.